Поліція розшукує зловмисників, які видурили в чоловіка чималу суму грошових коштів. Ввівши в оману та скориставшись довірою, зловмисники шахрайським способом заволоділи коштами мешканця Сум на загальну суму близько 17 тисяч гривень. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Потерпілий розповів, що на одній із соціальних платформ побачив рекламу про інвестування коштів через посередника. В телеграм-каналі я побачив рекламу. Біржі Binance, ну, там, що можна інвестувати кошти там, через посередника. Та телеграм-канал називався Річман Ігор, рекламував послуги інвестування. Тобто там схема яка? Вкладаєш 1000, він через деякий час тобі повертає через біржу там, 4-500. Вкладаєш 2000, отримуєш 8. Вкладаєш 5000, отримуєш 25. А 10, ну там, отримуєш якби 50 тисяч. Ну я вирішив спробувати. Мінімально вклав 1000 гривень. Через деякий проміжок часу я йому пишу, що там з моїми коштами. Він пише, все добре, ось твоя сума до виплати 4500. Поставив на вибір, дай номер картки. Я дав номер картки. Через... Потім він пише, на цю картку ми не можемо вивести. Там система Binance написала, що вони там, з карткою Монобанку не працюють. Дайте другу, а для того, щоб на другу, треба ще додатково заплатити 2000 гривень прорахувати. Я прорахував, і він сказав, що ці 2000 гривень вийдуть в плату, ну, 4500, тобто він мені поверне 6500. Через два дні, ну, нема ніяких коштів, нічого мені не приходило. Я до нього знову звернувся, він мені каже, зараз з'ясую, пише, що техпідтримка казала, що потрібно там провести верифікацію карти, активацію, і потрібно ще там заплатити ще 2000. Це вже мене почало злити, я кажу, ну це ж не серйозно. Він мені показує якби переписку з брокером, де це все розписано. Ну я перевів на його картку ще 2000. Потім він пише, що ось, я ж кажу, де кошти? Та ось написали, що ми не можемо прорахувати, треба ще якусь комісію, там 5000, я ще 5000 прорахував. Він пише, що поставили на вивід, тоді ось ми не можемо перевести, треба ще 480. Ну я вже 480 заплатив вже з кредитки, бо в мене вже коштів не було. Але він пише, що все одно не можна там платити ще. Ну я заплатив останню суму, там 3000, він мене заблокував. За даним фактом, у поліції відкрили кримінальне провадження за статтею Кримінального кодексу України «Шахрайство». Правоохоронці проводять всі необхідні першочергові слідчі дії та оперативно-розшукові заходи з метою встановлення зловмисників. Шановні громадяни, вкотре до вас звертаємося та наголошуємо. Легких грошей не буває. Не довіряйте незнайомцям та не ставайте учасниками їхніх видуманих схем по заробітку. Перевіряйте інформацію, яка надходить від таких осіб. Шахраї навмисно вдираються у вашу довіру, використовуючи різні прийоми маніпуляції та психологічні техніки. Якщо все ж таки ви стали жертвами шахрайства, не панікуйте. Зателефонуйте на спецлінію 102, співробітники поліції нададуть вам компетентну пораду чи допомогу. А також зверніться у відділення вашого банку та розкажіть ситуацію. Пам'ятайте, ваша безпека у власних руках. Прислуховуйтеся до порад правоохоронців, це обереже вас від рук зловмисників.